Зранку на маршрути міста вийшло 606 одиниць приватного та комунального транспорту. З них 18 комунальних автобусів, 42 тролейбуси, 43 трамваї, інші – маршрутні таксі. Приблизно така кількість транспорту щодня перевозить миколаївців, розповідає начальник управління транспортного комплексу зв'язку та телекомунікацій Миколаївської міської ради Дмитро Попов. Громадський транспорт працює в місті Миколаєві в штатному режимі, без змін стосовно червоної зони. Зміни залишилися помаранчевої зони, а це жорстко дотримання пасажирами масочного режиму, водіями масочного режиму та перевезення пасажирів тільки у кількості місць для сидіння, передбачених технічними характеристиками відповідних транспортних засобів. Транспорт продовжує працювати без змін, кількість рухомого складу залишається без змін, проте більш сурово ми вимагаємо дотримання вдягання масок та кількості сидячих місць. Тобто це в нас основна проблема, не всі пасажири ще досі розуміють, що необхідно вдягати захисні маски та дотримуватися кількості сидячих місць. Від сьогодні школи у Миколаєві на канікулах, а дитячі садочки та позашкільні заклади закриті. Сьогодні мер готує лист і планує його направити на голову облдержадміністрації Стадніка і на прем'єр-міністра України Шмигаля про те, щоб дозволили рішенням Державної комісії ТЕБ і надзвичайних ситуацій працювати з закладом дошкільної освіти міста Миколаєва. Заклади культури у Миколаєві до виходу із червоної зони працюватимуть без відвідувачів у дистанційному режимі. А у кіно ходити можна, втім, з обмеженнями, розповів директор одного з миколаївських кінотеатрів Микола Дубенчук. Стандарти по розсадці людей у залі. Діє динамічна розсадка. Тобто ви ніяк не зможете купити квитки, щоб поруч із вами сиділи. Звісно, якщо ви приходите парою, купили два квитки, тому що разом мешкаєте, разом приїхали в автомобілі, так. По боках від вас будуть огородження. По всьому кінотеатру є антисептики, в будь-якій точці. Персонал, приходячи на роботу, вимірює температуру. Все вноситься до журналу. Миколаїв – перший та єдиний населений пункт в області, віднесений до червоної зони. Поки на два тижні. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.